Скажіть, отут ми почали обговорювати, що є різного рівня тоталітаризму режими. Що якщо ми говоримо про тоталітарний режим Путіна, це такий вже матьорий тоталітаризм, де, в принципі, ніхто і не розраховує, не очікує ніякої іншої поведінки від влади. А у нас в Україні, ну, ми поки що знаходимося от на початку розвитку тоталітарного режиму, і для нас це все в новинку. І знаєте, ще так, ми не готові. Ну, хтось дуже не готовий, а хтось ще, здається, навіть не розуміє для себе про те, наскільки це може, в що це може переродитися. От з вашого досвіду, скажіть, де та межа, коли ми можемо сказати, що ми виходимо з тестового тоталітарного режиму вже в такий стабільний, сталий? Коли це проявляється? Це на рівні там політичних посадок і переслідувань, на рівні відсутності якоїсь реальної опозиції, на рівні того, що у нас є ті люди, які мають більше прав, ніж їм передбачено законом, більше прав, ніж в інших людей. Чи це має відбутися якісь уже перевибори цього тоталітарного режиму, точніше, носії влади з схильністю до тоталітарного режиму? Якщо вони вже переобрались, тоді ми кажемо, що от все, це вже сталий тоталітарний режим. Леонід, ну я би не проводив насправді паралелі між росіянами і українцями і нашою політичною системою російською. У нас зовсім інше. У нас бардак, це не тоталітаризм. Звичайно, я не кажу, що це неможливо. Але є думка така, що в Україні можливий тоталітаризм, але він буде не український. Ну, достатньо, знову ж таки, поглянути на окуповані території і на такий, як хрестоматійний принцип, приклад, це Донець із Луганськом зі своїми підвалами для катувань громадян України. Але якщо говорити, де починається тоталітарний режим, це дуже просто, з монополії на інформацію. Наразі ми до цього ще дуже-дуже далеко. Як би там не було, у нас є різні телеканали, які, можна їх називати партійними, але тим не менше вони віддзеркалюють позицію різних політичних партій.